Дім прокатника перетвориться на дім медика. У День міста медпрацівники ковідних відділень лікарень отримають ключі від квартир в історичному домі. Це пообіцяв міський голова Борис Філатов. Будівлю ще осучаснюють. Претендентів на квадратні метри обиратимуть на конкурсній основі. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. Вже незабаром медики обживатимуть будівлю. Це будинок прокатника на вулиці Караваєва, 13. Цьогоріч його передали в комунальну власність громади Дніпра. Наразі завершують реставрацію фасаду, ремонт внутрішніх приміщень. Квартири для медиків, які останні два роки рятують хворих на ковід. Про це написав у своєму телеграм-каналі очільник Дніпра Борис Філатов. За время пандемии COVID-19 мы сказали нашим докторам слишком много пустых слов, но слишком мало для них мы сделали. На День города 11 сентября мы передадим докторам ковидных отделений целый клубный дом с полностью отремонтированными квартирами, сантехникой, встроенными кухнями и даже Wi-Fi. Міський голова подякував медикам за щоденну копітку працю і пообіцяв, що претендентів на квадратні метри обиратимуть колегіально і відкрито. Для отримання квартир треба звернутися до міського департаменту охорони здоров'я. Наразі від старої будівлі залишилася лише цегла. Встановили нові вікна та замінили дах, електрику, опалення і водовідведення. Ремонт уже зробили у 29 квартирах. Цей дім – архітектурна пам'ятка. Його звели ще в 1937 році. Тут немає елементів, характерних для сталінського ампіру, але є такий декоративізм. Ми можемо побачити рослинний орнамент, квітки в карнизній частині анфризу, зірочки як символ Радянського Союзу. Будинок збудували за проєктом архітектора Бориса Кащенка, як гуртожиток для холостяків прокатного і мартенівського цехів заводу імені Петровського. Дніпряни називали його з-поміж себе гуртожитком-палацом. Він був розрахований на майже 500 пожильців. Функціонували два блоки – жіночий і чоловічий. Цікаво, що все було так зроблено також по заводському типу. Тобто робітник не міг потрапити в житлові кімнати, поки не пройде через вітальню, гардероб на дешову. Тобто не можна було з заводу прийти брудним і зайти в житлову кімнату. Спочатку треба було, як в цеху, пройти всі ці стадії – передягтись, прийняти душ, перевдягтись в домашнє – і вже тоді потрапляєш до основної частини житлових кімнат. Свого часу макет цього будинку представили на Всесвітній виставці в Парижі. У роки Другої світової будівлю зруйнували, відновили у 1947 році. Сьогодні вдихнули в будинок нове життя. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».